В малій залі міськвиконкому зібралися керівники комунальних торгових установ і найкращі, на думку організаторів урочистостей, приватні підприємці, що працюють у сфері торгівлі. З вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Олексій Цепко. Свято професійним вас. Дай Бог, щоб порядні люди були поруч. Дай Бог, щоб здоров'я хватило на всі ці негаразди, які в нашій державі проходять на сьогоднішній день. І добробуту вашим сім'ям. Всього самого найкращого, шановні сміляни, дорогі мої земляки. Також до присутніх зі словами вдячності та привітанням з професійним святом звернулися чиновники, які безпосередньо опікуються розвитком даної галузі нашого міста. Олексій Цепко вручив грамоту міського голови на честь професійного свята як окремим підприємцям, так і трудовим колективам. До вітань посадовців долучилися і смілянські культармійці. Гурт «Заграва» подарував присутнім кілька пісень зі свого яскравого репертуару. Максим Дубінський, Олег Салтиков. Спеціально для агенції «Теленовини».